1 мільярд 200 мільйонів гривень за 8 місяців цього року надійшло до бюджетів усіх рівнів. У податковій підкреслюються на 210,5 мільйонів гривень більше, ніж за аналогічний період 2011-го. Органам податкової служби вдалося забезпечити приріст доходів державного бюджету. Доходи державного бюджету за 8 місяців поточного року склали 534 мільйони гривень, що на 110 мільйонів гривень більше, ніж у 2011 році. Податківець каже, на розрахункові рахунки платникам відшкодували більше як 59 мільйонів гривень ПДВ. Зросли обсяги відшкодування в автоматичному порядку. Що стосується доходів місцевого бюджету, тих доходів, які контроль за якими здійснюють органи державної податкової служби, зібрано більше як 660 мільйонів гривень. Порівняно з минулим роком це більше на 100 мільйонів. Розпис місцевих рад по надходженню до загального фонду виконано на 101%. Надійшло додатково більше 9 мільйонів гривень. У податковій службі підкреслюють, основний акцент в контрольній роботі ставиться на посилення аналітичної роботи та раннє виявлення податкових ризиків. Від контрольних заходів податківців поступило 20 мільйонів гривень, що на 4% більше, ніж минулого року.